Раз, два, три.
Здравствуйте. Меня зовут Юлія Сала. Я глава правления Всеукраинской организации «Финансовый Майдан». Это организация, которая уже пятый год отстаивает права валютных заемщиков. Год или два года назад у нас было объединение с вкладчиками. То есть это те люди, которые защищают потребителей финансовых услуг. Сегодняшняя наша пресс-конференция посвящена вопиющему событию в законотворчестве Украины. 3 июля 2018 года был принят законопроект с благозвучным названием о внесении изменений в некоторые законодательные акты, касающиеся восстановления кредитования. Стоит заметить, что два с половиной года делали все возможное и невозможное, чтобы этот законопроект не вышел со стен Верховной Рады. Он несколько раз менял название, отправляли его и на доработку в комитеты, и на работу к депутатам, и меняли авторский состав. Изначально этот законопроект носил название о восстановлении доверия между банками и позычальниками. То есть сейчас мы дошли уже до того, что это восстановление кредитования. Под этим красивым названием скрывается узаконивание рейдерства против граждан Украины и малого и среднего бизнеса. На сегодняшний день этот закон находится на подписи у президента. Если президент подписывает этот закон, то уже до Нового года тысячи семей заемщиков будут встречать Новый год на улице. То есть во всем мире вообще, ну то есть сейчас этот закон нарушает Конституцию Украины. Во всем мире наша Конституция считается самой, по праву, самой демократичной и социальной. Увы, на самом деле все обстоит совсем в ином. Значит, не буду я сейчас долго останавливаться на 99-й статье, в которой четко говорится про основную функцию, про единую валюту, гривну. Я хочу сейчас акцентировать внимание на статье 47, в которой говорится про то, что каждый имеет право на жилье. Государство создает условия, при которых каждый гражданин будет иметь возможность построить жилье, приобрести его в собственность или взять в аренду. Уверена, каждый согласится с тем, что в государстве Украина эта статья никогда не соблюдалась, и каждый из нас был вынужден решать эту проблему самостоятельно. Наше государство не только никогда не создавало своим гражданам условия для реализации своего права на жилье, а скорее даже наоборот. Сегодня мы практически выполнили за государство его функцию, реализовали свое конституционное право на жилье, но нас беззастенчиво хотят лишить этого права. Пятый год мы отстаиваем права людей, которые взяли валютные кредиты. То есть мало того, что государство допустило незаконное валютное кредитование, и это уже, ну, об этом уже говорят все давно. То есть валютные кредиты в нашей стране были незаконны, они нарушали Конституцию. То есть не создали условия для ипотечного кредитования. То есть просто, ну, людям всунули, получается, то, что вообще противозаконно и противоестественно. На данный момент уже вот год или два мы сталкиваемся с тем, что идет разгул незаконных нотариусов, идут выселения. Коллекторов нам в двух созывах парламентов нам рассказывают, что коллекторов нет. Они незаконны. Но в то же время мы сталкиваемся с тем, что постоянно у нас идут выселения, и не буду останавливаться на этом, потому что это тема отдельной пресс-конференции. На данный момент все, что раньше делали и так, ну, грубо говоря, запрещенные банформирования в нашей стране, это все узаканивается в этом законопроекте. И для тех, кто уже взял ипотеку, и для тех, кто уже каким-то образом оказался в этой ситуации, этот законопроект действительно убийственный. Но не стоит, скажем, расслабляться тем, кто еще не успел этого сделать. Даже те, кто дальше, после вступления в силу этого закона, возьмут каким-то образом, это касается и бизнеса, в любом случае для бизнеса, для развития бизнеса в любом случае нужно, ну, кредитование, потому что бизнес не сможет расти и развиваться. Так вот, это изначально не только скажем так, даст возможность кредитованию каким-то образом восстановить, это напрочь убьет совершенно кредитование и все, что с этим связано. И все, что еще сейчас я еще хочу сказать, не буду, у нас сейчас в пресс-конференции участвуют представители различных общественных организаций,
люди, которые стояли у истока права в Украине, то есть те, кто реально понимает и знает, как принимаются законопроекты. И ну, вот Юрий Анатольевич Кармазин – это один из тех, кто писал Конституцию Украины, ну, вот, которая сейчас никоим образом граждане нашей страны не могут воспользоваться и каким-то образом отстоять свои конституционные права. И еще один момент перед тем, как передать слово нашим спикерам. Я хочу сказать, обратиться, наверное, к банковскому лобби, потому что оно сильнейшее в нашей стране. Невозможно банковская система не может существовать без потребителей финансовых услуг. И вот я не очень понимаю, каким образом, то есть создается такое впечатление, что банки сами на корню рубят сук, на котором сидят. Вот, сейчас я хочу передать слово специалистам, которые более подробно расскажут о том, что несет нам этот законопроект. Хочу предоставить слово Светлане Сорожа. Это общественная организация, засновник общественной организации «Единый центр правовой допомоги». Уже 4 года, в принципе, глубоко в теме находится «Единый центр» по проблеме именно заемщиков. Также именно этой общественной организацией сейчас был подан иск, и сейчас он находится уже несколько лет, мы судимся в административном суде против бездействия Национального банка Украины, те, кто допустил эту вакханалию. Поэтому Светлана сейчас расскажет. Доброго дня, шановні глядачі. Звуть мене Світлана Сережа. Мене вже представили, я є адвокатом, засновником Єдиного центру правової допомоги. Як Юля вже сказала, нами протягом 2 років у нас були намагання зупинити прийняття цього закону. На жаль, лобі настільки велике, що зупинити його ми не змогли, і будемо надіятись на даний час лише на президента, можливо, він нам допоможе в цьому та ветує даний законопроект. Чому саме його потрібно ветувати? Я зараз вам коротенько тезісно скажу, що такого страшного для позичальників, які в майбутньому хочуть стати позичальниками, або для позичальників, які вже є ними, що такого страшного в цьому законопроекті. Даним законом нівелюється вся напрацьована позитивна судова практика на користь саме поручителів та позичальників. Все, що можна було, вся недолугість текстів договорів, які були укладені 10-11 років тому, намагаються виправити за допомогою даного закону. Всі додаткові угоди, які банки протягом цих 10-11 років, де вже були підписані угоди про кредитування, намагались підписати з поручителями та з позичальниками, вдаваність цих угод та, наприклад, нікчемність певних умов цих договору ми на даний час можемо визнати. Однак в випадку прийняття даного цього законопроекту цього вже зробити неможливо буде. Таким чином, вся судова практика, яка є негативна, є на користь банку, тобто негативна для позичальників є на користь банку, фактично цим законом приводиться в дію і вже, ну, скажімо так, поборотися з нею в суді буде дуже тяжко. Не зможемо ми цього зробити, особливо у випадку того прикінцевого положення, пункту 2, відповідно до якого дані норми закону будуть розповсюджуватися не тільки на майбутні кредитні зобов'язання, а на ті кредитні зобов'язання, які на даний час є дієві, діють і не втратили свої чинності. Тобто всі, особливо валютні позичальники, підпадають під дію даного законопроекту. Тезісно. На жаль, наша країна, не намагаючись йти в Європу, не дуже хоче приймати європейські норми. Наприклад, в даному законі посилюється інститут позасудового врегулювання, який на даний час і так активно педалюється банками, за іпотечним застереженням переоформлюється право власності на майно.
Однак Європа в більшій частині своїй відмовилася від такого позасудового врегулювання шляхом стягнення по іпотечному застереженню. Даний законопроект його посилює і в деяких частинах навіть виводив таку догму, яку мені як адвокату, юристу зі стажем в даних кредитних, взагалі в кредитних правовідносинах, здається дуже дивним. І тут можна сказати, що зрозуміло, чому цей законопроект назвали про відновлення кредитування, тому що з такою законодавчою базою, яка тут як вона тут змінюється, банки з превеликою радістю будуть кредитувати. Однак в зв'язку з тим, що наші позичальники, наші громадяни не є такі, скажімо так, не мають такої правової грамотності, не вивчають закони, не розуміють, наскільки і чим для них це буде, скажімо так, чарівато. Вони будуть брати ці кредити і будуть попадати в кабалу ще в більшу, ніж попали позичальники, які отримали ці кредити 10 років тому. Тому, так, це відновлення кредитування, однак, на жаль, це відновлення кредитування для банків. Для людей, які не розуміються на законах, це халепа. І так, основне, що вноситься, 559 стаття Цивільного кодексу суттєво змінює і збільшує обсяг зобов'язань по поруці. Інститут поруки взагалі тут майже змінюється. Змінюються сроки пред'явлення вимоги до поручителя з 6 місяців до 3 років, це загальні сроки позовної давності. На сьогоднішній день існує певна практика, і вона, скажімо так, стоїть на своєму. Верховний суд це неодноразово казав, що дійсно з моменту, як змінили срок виконання основного зобов'язання, 6 місяців пред'явлення до поручителя, в такому випадку срок поруки припинений, договір припинений. Однак таким чином збільшується срок пред'явлення до 3 років. Я вам хочу сказати, що це лобі, мені так здається, Універсалбанку, оскільки вони в свої договори поруки, в додаткові угоди, такі пункти вписували ще 3 роки назад. Вони дуже хотіли це визнати на законодавчому рівні, і вони його отримали на даний час. Щодо ліквідації, наприклад, якщо фізична особа виступає поручителем у юридичної особи, ліквідація даної юридичної особи, на жаль, не буде в цьому випадку чомусь ліквідовувати сам по собі договір поруки, який є похідний, у випадку, якщо банк встигне пред'явити вимогу до внесення інформації про ліквідацію. Однак ви ж розумієте, скільки в нас по часу ліквідовуються взагалі юридичні особи. Це дуже великий проміжок часу, ліквідація, саме банкрутство. Це не майже, навіть не рік це може бути. За цей час будуть рости, збільшуватися зобов'язання, так, будуть капати відсотки. Тобто позичальник, юридична особа, його гасити не буде. І якраз перед внесенням інформації про ліквідацію банк подає до суду, і ви отримуєте колосальну суму для стягнення. Щодо стягнення випадку, якщо юридична особа ліквідовується і має в заставі під цей кредит заставу або іпотеку, тут теж дуже інтересна ситуація. Вони пропонують до ліквідації боржника юридичної особи має реалізувати своє право щодо звернення стягнення на предмет іпотеки шляхом подачі позову або пред'явлення вимоги. Тобто, якщо була пред'явлена вимога юридичній особі, наприклад, там на стадії ще до ліквідації, ще іпотекодавцю до ліквідації, і вона не була ніяким чином реалізована, але вона була пред'явлена. І ця юридична особа заходить в ліквідацію, ліквідується 10 років. Тобто фактично зобов'язання мають бути припинені, вона ліквідується. Однак застава починає діяти окремо. І якщо ця вимога вже пред'явлена, так, то ліквідувалася особа, коли вона там ліквідувалася, через 10 років банк має право прийти до вас і стягнути ваш заставу, яку ви віддали під юридичну, під кредит цієї юридичної особи. Тобто виводиться окремо в якийсь окремий інститут договор, які є похідними, договори поруки, договори іпотеки, договори застави, вони чомусь в даному законі виводяться в окремий інститут, які можуть окремо від основного договору діяти і бути дієвими там нормами
під стягнення. Можна стягувати по договору поруки, можна стягувати по договору іпотеки та договору застави у випадку ліквідації навіть юридичної особи. В статтю 1056-1 внесено зміни такого характеру. Кредитодавець самостійно у визначеному кредитному договорі періодичності має право збільшувати та зобов'язаний зменшувати процентну ставку. На даний час початок цієї статті майже не змінено, хоча окремо кредитодавець зобов'язаний письмово повідомити позичальника у разі збільшення процентної ставки про зміну процентної ставки протягом 15 календарних днів, що слідують за датою, з якої застосовується нова ставка. На сьогоднішній день вони мають вас попередити до того, як вони мають змінити. В даному законі вони змінюють відсоткову ставку, і після того, як вони її змінили, вона вже починає діяти, тобто 15 днів вони мають право вас про це повідомити. Також цією нормою закону пропонується, що у випадку, якщо позичальник не погоджується з підняттям даної відсоткової ставки, він має 30 днів на повернення всієї суми кредиту. Я думаю, що всі ви розумієте, що коли людина бере кредит, і її через місяць піднімають відсоткову ставку, я не думаю, що ця людина тримала ці кошти в кармані, да, щоб вернути їх через 30 днів. Вона їх на щось потратила, вона їх бере з певною ціллю. Якщо це людина фізична особа, вона для своїх потреб їх бере, для, можливо, покупки там житла. Якщо це юридична особа, вона запускає ці кошти в бізнес. І в випадку, коли вам піднімають відсоткову ставку і ви не погоджуєтеся, у вас є 30 днів на повернення всієї суми. В чому благо, не зрозуміло, однак, коли приймали цей закон, чомусь саме один із депутатів сказав, що це саме велике благо, тому що позичальник буде мати право розірвати кредитний договір. Він і зараз має на це право, однак не зрозуміло, в чому саме тут благо. Окремо змінюється інститут також спадкоємства в кредитних зобов'язаннях. Питання в тому, що є певна практика і узгоджено законом, що кредиторові спадкодавця належить протягом 6 місяців з часу, коли він дізнався або міг дізнатися про відкриття спадщини, пред'явити позов до спадкоємця. На сьогоднішній день вони хочуть цю норму змінити таким чином, щоб не пізніше 6 місяців з дня одержання спадкоємцем свідоцтва на право на спадщину. Тобто не з того часу, коли ви, наприклад, повідомили, да, кредитора, що відкрилась спадщина. Чи цей кредитор міг сам дізнатися, бо це, можливо, його якийсь співробітник, за який вони знали, що він помер, да, і вони майже там, вибачте, на похорони ходили. Тобто він міг дізнатися. Не з цього часу, а з часу, коли вже ви отримали офіційний документ. Тобто у вас можуть бути судові тяжби, ви можете довго там ділити цей спадок, і весь цей час банк буде сидіти чекати, щоб вас щось забрати. Однак, на даний час, в них є 6 місяців, повідомили, будьте так ласкаві, зверніться. Ці норми надають можливість зловживати своїми правами банкам. Вони постійно цим займаються, однак, чим далі до цих змін, тим більше я розумію, що вже зловживати цими своїми правами вони будуть безмірно, хоча і так вони їх мають. Так, на сьогодні кредитор не знав або не міг дізнатися про відкриття спадщини, то він може пред'явити вимогу до спадкоємця протягом одного року від настання сроку вимоги. Тобто, якщо кредитор не знав або не міг знати, да, що позичальник помер, в нього є один рік з моменту, як від настання сроку вимоги. Тобто, або цей кредитний договір припинився, або він, там була вислана вимога, наприклад, да, і він достроково припиняє свою дію. З цього моменту є рік. Ну, не міг він дізнатися або не дізнався. Пропонується змінити, що коли він дізнався про прийняття спадщини або про одержання спадкоємця свідоцтва про право на спадщину. Тобто нівелюється норма часу, розумієте? Тобто настання сроку вимоги взагалі відсутнє. От дізнався він через 10 років, так?
Все, на тому кінець він може пред'являти, робити все, що завгодно. Немає в нього сроку, тобто срок дії кредитного договору нівелюється взагалі. Він відсутній. І ця, з прийняттям цього закону виходить, що в нас непомірний час для того, щоб стягувати. Тобто протягом всього життя, після смерті позичальника, протягом вашого життя, навіть якщо ви успадкуєте там все, що в нього було. Окремо хотілося б зазначити, що вносяться зміни до статті 37, 38, 39 закону про іпотеку. Окремо хотілося б звернути увагу на статтю 39, якою йдуть зміни на схему проведення прилюдних торгів. На сьогоднішній час суди обов'язково просять, якщо банк хоче стягнути шляхом прилюдних торгів іпотеку, просять оцінити дане майно. Даним законопроектом хочеться зняти цю вимогу, тобто вони вважають, що не потрібно оцінювати на час винесення рішення. Хай би це майно оцінювалося Державною виконавчою службою, ви знаєте, наскільки там це можна регулювати, в кого є кошти. І банку надається можливість отримувати це майно по ціні третіх торгів. Тобто після оцінювання в три рази банк може забрати собі цей актив за ціною третіх торгів. На сьогоднішній день вони можуть забрати лише за ціною перших торгів, тобто за реальною ціною даного майна. І ви знаєте, можливо, даний би законопроект, там є ще про що говорити, можливо, це не було б таким фаталізмом, як ми зараз говоримо, якби не прикінцеві положення, які дійсно розповсюджують дії норми цих законів на всі кредитні зобов'язання, дієві сьогодні, і ті, які будуть підписані в майбутньому. І хотілося б також зауважити, що навіть в випадку, якби така норма не існувала в прикінцевих положеннях, однак певні умови, які прописані в даному законі, все одно розповсюджувалися б, особливо в частині реалізації вашого майна іпотечно з прилюдних торгів, розповсюджувалися б і на тих позичальників, які на сьогоднішній день, які мають вже кредитні договори. У мене все, я би дуже бажала, щоб даний законопроект все ж таки був ветований президентом, як такий, що порушує норми Конституції України. Спасибо. Я хочу предоставить слово Ващенко Тетяні. Это адвокат, член правления «Правдива Країна». Друзья, а давайте представим, что этот закон вступил в силу. Ну вот на конкретном примере обычной украинской семьи. В нашей стране мало кто может гарантированно обеспечить жильем собственных детей. Жизнь в коммуналках и бараках хорошо помнит старшее поколение, когда в одной комнатушке ютилось несколько семей. Ну, впрочем, не знающий теперь имеет шанс узнать это снова. И вот живете вы со своей семьей, дети подрастают, обзаводятся собственной семьей. Вы при этом умирать почему-то не собираетесь и живете вместе с детьми. Сын может, конечно, начать копить средства на покупку своей квартиры. Но много ли вы знаете людей, способных за вменяемый срок, ну, скажем так, лет за 5, накопить 30-50 тысяч долларов? Да, недвижимость и рынок, они до сих пор у нас все-таки привязаны к курсу валюты и ориентируются на валюту, ну, в отличие от доходов наших граждан. Ну вот, уверена я, что в вашем окружении, если вы обычный гражданин Украины, таких людей немного. И вряд ли вы сами относитесь к их числу, во всяком случае, большинство из нас. Итак, ваш ребенок получил с вашей помощью какое-то достойное образование, устроился на работу и получает более-менее стабильный доход. Гораздо хуже, если он начал собственный бизнес, потому что эта история тогда с учетом этого закона становится намного грустнее и короче. Он современный парень, верит в будущее, справедливость – закон, и считает, что он может платить на протяжении 20 лет, ну, допустим, сумму, эквивалентную 500 долларам. Если он будет при этом арендовать квартиру, он сможет тогда выплачивать где-то порядка 200. Посчитали, решили, приняли решение взять в кредит квартиру. Дети, то есть там переехали, живут в своей собственной квартире, зарабатывают, платят кредит. В поручители, понятно, берут вас, потому что без поручителей у нас кредиты не выдают. И понятно почему. Итак, платит парень исправно кредит. Год платит, 2, 3, 5. Как современный человек, он платит обычно, как у нас сейчас платежи, да, через интернет, через iBox и так далее. Современное, да, то есть там, мало того, банки это тщательно рекламируют, да, то есть там оплата через интернет. При этом платит он по графику платежа, который у него зафиксирован в кредитном договоре. Вроде бы все нормально.
все в порядке. Вот, ну вообще, чего бегать в отделение банка каждый день? И тут в какой-то момент банк решил поднять процентную ставку. Это разрешено новым законом, то есть это в нем прописано. И уведомил банк об этом вас и вашего, и, соответственно, заемщика, так как написано в законе. То есть он направил уведомление о поднятии процентной ставки. При этом в законе очень интересно сказано, что банк только обязан направить уведомление, а вот получать его никто не обязан. Это прямо написано в законе. Причем отправляет он по адресу, который основывается на мнении, где же проживает этот заемщик. Причем объяснять, да, как это мнение сложилось, никто не обязан. Если вдруг вам повезло, заемщик получил, да, это уведомление каким-то неизвестным способом, вот, то у него есть 30 дней, чтобы эти деньги, которые должны еще он оплачивать 15 лет, он выплатить должен в течение 30 лет. Понимаете, да, то есть там степень маразма. То есть человек взял кредит и должен иметь где-то в загашнике, простите за простоту, да, то есть кредит, полную сумму кредита. Но это же нормально, да, то есть имеешь всегда себе финансовую подушку в размере кредита, оплатишь проценты и желание поддержать кредитование в стране. Нормальное же правило. Но закон на самом деле не просто так прописали насчет вручения уведомлений от банка таким образом. То есть заранее таким законом предусматривается, что заемщик не должен его обязательно получать. Не должен. И большинство, собственно говоря, не получит. Иначе смысл это выносить двумя отдельными пунктами в новом законе о восстановлении кредитования. И вот возникает задолженность. И тогда банк направляет новое уведомление по тому же адресу и с тем же условием необязательного получения. И да, доказательством отправки является у нас выписка из реестра почтовых ветправлений. А вот что было в конверте, да, когда отправляли, открытка с Новым годом или уведомление о желании отобрать жилье, остается на совести отправителя. Ну а с совестью, как известно, у нас у банка все в порядке. Спустя месяц после отправки такого уведомления банк обращается к любому регистратору и становится владельцем квартиры. Может быть на час, может быть на год. И заметьте, это все абсолютно законно по закону о восстановлении кредитования в Украине. И это является, собственно говоря, смыслом этого закона. Мало того, новым законом не предусмотрена возможность ни возражать, ни оспорить действия банка, потому как это называется внесудебным взысканием, без суда. То есть вы не можете опротестовать даже сумму долга. Это по кредитным договорам можно было судиться. Теперь в кредитных договорах вообще нет смысла, там можно вообще ничего не писать. Аудиты банки у нас не проходят, а в новом законе, заметьте, нет ни одного упоминания о кредитном договоре вообще. Хотя кредитный договор как раз говорит об основном обязательстве, а договор ипотеки – об исходящем. Про Европу уже говорила Светлана, да, что есть у нас директива ЕС 2014-2017 года, которая, собственно говоря, не то что настоятельно рекомендует и даже обязывает суды Европы выносить все решения, касающиеся взыскания за счет жилья, именно судебным путем. Но наш путь в Европу, похоже, в этом случае проходит другим маршрутом. Далее. Теперь банку можно, не уведомляя опять же жильцов, заметьте, жильцы еще не знают, кто из нас каждый день, извините, заходит в реестр и узнает, владелец он своего жилья или нет. То есть банк имеет право продать квартиру и, заметьте, за любую стоимость. Кстати, заемщик может вообще быть в неведении и продолжать платить. А зачем его уведомлять? Еще спугнешь, перестанет. В новом законе так и указано, что теперь реализация предмета ипотеки проходит без обозначения судом начальной стоимости. Вообще теперь можно продавать, имея только договор ипотеки. Ну вот возьмите, да, то есть что такое у нас ипотека, по сути, договор ипотеки? То есть это тот договор, который ограничивает в распоряжении право собственности. Он не свидетельствует о праве собственности, он только ограничивает в праве распоряжения. То есть там, где жилье в ипотеке, его нельзя продать. Новым же законом у нас договор ипотеки является правоустанавливающим документом, который позволяет продать предмет ипотеки и подтверждающим право собственности. Вам не кажется, что это немножко нонсенс? Какой это удар, да, то есть по понятию вообще собственности в стране? Правда, гениальная схема, просто гениальная. Хорошо, продали, далее пошли. Причем покупатели, как правило, поверьте мне, понимают, что приобрели. Что они приобрели чью-то квартиру. Это бизнес у нас такой, коллекторский. Заметьте, коллекторская деятельность в стране у нас запрещена. При этом все хорошо знают, что она есть. Помните, как в фильме? Видишь суслика? Нет, а он есть. Вот это вот ровно так и здесь происходит. В общем, продали. Думаете, все на этом? А нет, есть еще вишенка на торте. Был остаток по кредиту, ну, допустим, 45 тысяч. Квартиру продали за 5, ну, так увидел художник банк. 40 тысяч простили, как бы, и направили в налоговую бумагу. Мол, получил парень доход в размере 40 тысяч долларов.
И тогда у него возникает доход, налог на полученный доход в размере 8 тысяч долларов. Итого итог, да, вот такого вот товарища, который воспользовался восстановленным кредитованием в Украине. Взял 50 тысяч, заплатил за 5 лет 30, остался без квартиры и с 8 тысячами налога. А, да, не забудьте, что вы, как поручитель, тоже должны. В равной мере, абсолютно. Правда, это восстановление кредитования в Украине? Так вот, я вам хочу сказать, это если ваш отпрыск с дуру поверил в восстановленное кредитование и взял квартиру в кредит после принятия этого закона. А если это вы? 10 лет назад, в свои 30 лет, так сказать, восстановители кредитования прошлого поколения, подписали кредитный договор и уверовали, что вы будете платить согласно тому, что вы подписали и по чьим вы подписались. А по новому закону вообще, оказывается, не важно, что вы там подписывали. Потому что процедура прописана совершенно другим способом. И теперь вы обязаны отвечать по подписанным 10 лет назад договорам с учетом прописанного закона. Просто гениально. Ну, согласитесь, да, разве сложно вам, человеку, да, то есть там когда-либо 10 лет назад взять 130 тысяч в 2008 году на покупку скромной двушки в спальном районе Киева. Такие были цены, вы знаете. Выплатить за это время, за 10 лет, больше 300 тысяч. Остаться должным еще 80. Потерять жилье, которое банк продал за пол нынешней цены, карманным коллекторам за 10, допустим, и остаться без жилья с налогом в 16 тысяч долларов. Правда, здорово? А ведь именно это и прописано в этом законе. Я думаю, что большинство из вас, те, кто это слышит, уже про себя назвали это тем словом, о котором на самом деле этот закон – рейдерство. Рейдерство в Украине давно уже вышло за рамки крупного бизнеса. Крупный бизнес у нас в крупных руках, и он в относительной безопасности. А привычки у рейдеров, они остались. И сейчас рейдерству подвергаются представители как малого бизнеса, и самые простые граждане страны. У них отнимают то, что осталось. Вы, все имеющие любую собственность, можете быть ограблены любыми способами. У вас отнимают то, что в базовых человеческих ценностях. Дом, крыша над головой. За рейдерство в Украине, заметьте, предусмотрена уголовная ответственность. Есть соответствующая статья. Но вот нонсенс. Только у нас за рейдерство уголовная ответственность предусматривается только в сфере бизнеса и при рейдерстве предприятий. А рейдерство частной собственности и обычного человека, и гражданина Украины, его крыши над головой нет. То есть рейдерство есть, а наказания за него нет. Нет у вас методов против Кости Сапрыкина, помните, да? Кстати, я цитирую сейчас слова коллектора, который вырезал замок и вскрыл дверь у матери-одиночки с ребенком на руках. Последнее, что можно восстановить с помощью такого рейдерства, это кредитование в стране. И не зря лоббирующая сила этого закона – это банки с российским капиталом. Это не секрет, это известный факт. И я лично не верю, что их лобби направлено на восстановление банковской системы в Украине. А вы в это верите? У меня все. Спасибо. Я хочу представить Негода Александр, заместитель главы правления ГО «Братья», генеральный секретарь Федерации бокса Украины. Это общественная организация, которая уже давно помогает семьям заемщиков в прямом смысле отбиваться от коллекторов. И я так понимаю, еще и с предпринимателями. Да? Добрый день. Я хочу поправить Юлию, что генеральный секретарь Федерации бокса Киева, потому что мне там еще, да, выскажу, что я уже там повысили меня в должности. Сегодня здесь я представляю общественную организацию «Братья» и ассоциацию предпринимателей Деснянского района, самого большого района города Киева. Я не буду заострять внимание на самом проекте, так как коллеги уже достаточно детально прояснили ситуацию. Я хочу рассказать вам о том, что происходит уже сегодня с нашими гражданами. Общественная организация «Братья» занимается антиколлекторской, антирейдерской деятельностью. К нам ежедневно обращаются за помощью люди, у которых коллектора и рейдеры отбирают имущество, это квартиры, предприятия. Сейчас это набрало таких оборотов, что дня не проходит, чтобы нам не звонили люди, семьи которых с детьми выбрасывают на улицу. Вот даже сегодня к нам обратилась пенсионерка, которую выбросили из своей квартиры, не дав возможности собрать даже вещи и документы. А представитель банка умудрился отобрать у нее силой паспорт и вырвать страницу с пропиской.
для того, чтобы она не имела возможности предоставить и иметь диалог с правоохранительными органами и доказать, что она здесь прописана, она здесь была и жила. И человек на улице. Вот пока здесь мы сейчас сидим, женщина находится на улице. Вот такая ситуация. Коллектора, сталкиваясь с противостоянием в нашем лице, уже начали обращаться к чеченским криминальным группам, которые помогают им выбрасывать наших сограждан, украинцев. Коллекторские компании сегодня не обращают внимания ни на закон о моратории, ни на прописанных в квартире детей, ни на отсутствие второго жилья у людей. Они просто силой выбрасывают наших сограждан на улицу. И вот здесь у меня возникает вопрос к нашим законотворцам. Что вы творите? Это просто чудеса, то, что вы творите. И пытаясь пропихнуть этот закон, извините, конечно, за сленг, но именно пропихнуть. Другого слова я не нахожу. Что я имею в виду? Вот юристы мне говорят, на сайте Верховной Рады буквально вчера информация относительно закона менялась дважды. В 15.00 висел проект, датированный от 3.07. Вечером этого же дня, в 21.00, уже висел проект от 20.06. Для чего это делается, я думаю, понятно. Скажите, разве люди виноваты в том, что Национальный банк Украины не выполняет свои конституционные обязанности? В статье 99 Конституции четко прописано, что основной функцией НБУ является обеспечение стабильности национальной валюты. Вот многие специалисты отмечают, что нельзя было допускать выдавать кредиты в иностранной валюте гражданам. Это преступление против своего народа. И кто сейчас за это расплачивается? Простые люди, которые просто хотели иметь свою квартиру, иметь свой бизнес, создавать рабочие места и быть локомотивом этой экономики, да? Экономики государства Украина. Разве могли предположить люди, что в независимой Украине появится такой феномен каждые 4-5 лет, да? Как кризис? И ничего с этим сделать нельзя. А ведь сделать можно. Нужно только понимать, как работает экономика независимого государства и банковская система. Очень доступно об этом пишет доктор экономических наук, профессор МГИМО Валентин Катасонов в своей книге «Денежная цивилизация», раскрывая схемы, по которым банки раскручивают маховик инфляции, используя принцип частичного резервирования, создавая чистую пирамиду, в которую попадают заемщики и вкладчики. Одни оставаясь без депозитов, другие без кредитов. То есть без имущества, извините. Банки банкротятся, банкиры богатеют, уходя от ответственности. А виновники остаются две пострадавшие стороны. Вкладчик и заемщик. Фантастика, правда? Я очень рекомендую нашим законотворцам прочесть книгу Валентина Катасонова, для них очень многие вещи откроются на самом деле. В большей части свои коммерческие банки – это чистая пирамида, время которой обязательно придет рано или поздно, и мы это наблюдаем сейчас. Да? Большое количество банков обанкротилось, и никто за это не несет ответственность, кроме нас. И вот сегодня нам предлагают проект закону про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо відновлення кредитування. Про кредитування нічого, все про взискання. Да? Як забирати? Уверен, що 90% законотворців наших навіть не читали цей закон. А якщо читали, то одразу совість, видно, потеряли. А от исполнители, ці, звісно, роблять свою роботу, ну, отлично. Уверен, что не бесплатно, в интересах отдельных групп. Одной из которых, например, является российская финансово-промышленная группа Альфа-Групп, Альфа-Банк. Мы во всех СМИ слышим про российскую агрессию. И при этом наши законотворцы лоббируют представителя агрессора. Вот она, где скрытая гибридная война под куполом Верховной Рады против своего народа. Вы знаете, киллеры, которые занимаются физическим устранением, по сравнению с банкирами, это просто дети малые. Да? Нам никто не говорит количество выброшенных людей на улицу, оставшихся без жилья. Нам никто не говорит о суицидах и об их количествах, которые прямо зависят от той ситуации, в которую попадают люди, в эту западню.
И все это дело рук наших творцов законов и банкиров. И этим законом они хотят еще больше развязать руки беспределу. Но я хочу сказать им, что они должны не забывать, что это отразится и на них, и на их детях, которым придется жить при этих законах. И в конце я хочу обратиться к президенту как к гаранту Конституции, как к гаранту прав и свобод. Заветировав этот проект закона, вы оставите людям надежду бороться. И я уверен, что на предстоящих выборах вот каждая семья, да, это каждая третья семья, наверное, вовлечена в эту финансовую аферу, об этом не забудет. Спасибо большое. Спасибо большое. Я хочу предоставить слово человеку, который стоял у истока права в Украине, одному из авторов Конституции, Юрию Анатольевичу Кармазину. И сразу же очень хочу, Юрий Анатольевич, задать вам вопрос. Все-таки в процессе вашего выступления, может, вы нам подскажете, что именно сейчас мы можем сделать, чтобы остановить этот беспредел? Я щиро вітаю всіх присутніх, хто є у нас сьогодні в інтернет-студії, журналістів, хто не представляє, безперечно, тих кланових олігархічних груп, представники яких проголосували в парламенті. Нам треба сподіватися, шановні друзі, тільки виключно на Конституцію. Це, як би її зараз не хотіли обхаяти, обгадити, як би зараз певні пані і панове не хотіли сказати, що тут дуалізми закладені і так далі. Я хочу сказати, що сьогодні всі політичні сили, які присутні в парламенті, причетні до скоювання оцього колосального злочину проти народу України. Тому що прийняття цього закону – це є колективний злочин. Злочин вчинений в складі організованого злочинного групування. Під це злочинне групування я відношу тих 232 депутати, які віддали свої голоси «за». Нагадаю, хто це були такі. В основному БПП, частково «Народний фронт», радикали всі, «Самопоміч» вся, «Воля народу» 50%, «Опоблок» 50%, «Відродження» 50%. Саме цікаво, що вивчаючи табличку, хто як проголосував, я побачив, що ніхто не голосував проти. От що цікаво. Одна, так я ж про це хочу сказати. Один голос всього виявився проти. Олександр Кужель. Спасибі вам, пані Олександре. Всі інші або дебіли, або придурюються дебілами, або наскільки куплені. Я багато читав в своєму житті проєктів законів і законів. І робив їх. Але такої наглості, цинізму, як зроблені по відношенню при прийнятті цього закону, неможливо собі уявити. Тут зараз абсолютно справедливо я приєднуюсь до кожної думки, яка пролунала сьогодні, про правові наслідки для кожного, повторюю, це для кожного українця, який сьогодні має ті чи інші відношення з банками. Правові наслідки страшні. Тобто, якщо цей закон буде підписаний, якщо так коротко сказати, якщо, я при цьому звертаюсь до, уже не до Порошенка, я до Господа Бога звертаюсь. Не дай підписати, не дай ручку поставити під цим законом Петру Порошенку. Зроби так, щоб цього не сталося. Тому що тоді треба просто всім забути про банки, це просто установи ворожих держав, які будуть робити для держави, для кожного громадянина України набагато гірше, ніж воно сьогодні є. І говорячи про цей закон, я скажу ті речі, про які поки що не сказали. Бо крім того, що я президент Інституту права і суспільства, я ще голова партії захисників вітчизни. Тої партії, яка 21 рік бореться
за відновлення, за дію Конституції України, яка бореться за справедливість. І тому хочу вам сказати, такі речі, які записані в цьому законі, ну, це, хтось скаже, зрада, але це м'яке вираження буде, слово зрада. Чому м'яке? Ну, самі подивіться. В перехідних положеннях цього закону чорним по білому записано. Пункт 3 розділу 2. На період проведення антитерористичної операції, хоча при прийнятті закону вже не була антитерористична операція, уже ООС. З тероризмом ми вже покінчили, ви забули. Терористи вже управляють державою. Я не говорився. Я вчора захищав торнадо в суді. Те, що я там побачив, в мене залишки волосся піднялися просто. По-перше, закрите судове засідання, колеги-адвокати. Закрите, повторюю, судове засідання. Раз. По-друге, свідок Матіус, головний військовий прокурор. Свідок, повторюю, в процесі. Він же військовий прокурор. Він же людина, яка призначала слідчих і прокурорів. Шикарно, да? І так далі. Він же іміджмейкер, який понадавав засобам масової інформації масу інформації. І далі. Вони ж з порушенням підслідності і так далі здійснювали. Але я не про це хотів сказати. Я зрозумію, про чому я сказав зараз про торнадо. Тому що перший заступник керівника головного військового прокурора України має тестя, який в невизнаній терористичній республіці ДНР є головою військового трибуналу. Перший заступник голови головного військового прокурора в Україні є, повторюю, зятем, а тесть його в ДНР голова військового трибуналу. Яка мораль може бути 8200 добровольців сьогодні засуджені, щодо 20 тисяч ведуться кримінальні провадження? І ось проявом цієї гібридної війни, про яку зараз колеги сказали, тільки трошки в іншому сенсі, про гібридну війну щодо українців. Так от тут прямо в пункті 3 це записано, що на період проведення антитерористичної операції, операції об'єднаних сил із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі та стримування збройної агресії Російської Федерації на території Донецької та Луганської областей та тимчасової окупації території України дозволяється посвідчувати зміни до договору застави та або іботечного договору, що був нотаріально посвідчений на тимчасово окупованій території України, а також на території проведення антитерористичної операції. Що це значить? Що ми визнаємо дії органів, які сьогодні є на окупованій території. Ось що це значить. Чи бачили це в Верховній Раді? Да, бачили. Чи допускали? Да, допускали. Чи це тільки в інтересах Альфа-груп? Можливо. Але, очевидно, не тільки в інтересах Альфа-груп. Очевидно. Очевидно, і інші сили стояли за прийняттям цього закону. Чому я стверджую, що бачили? Тому що оце зауваження від Головного юридичного управління. Слабенькі такі зауваження, слабенькі. Пане Теплюк, ви ж колосальний юрист. Подивіться, що у вас там робиться в юридичному управлінні. Але все-таки вони записали. Вони записали, що вважаємо, що це положення, про яке я зараз сказав, концептуально змінює позицію України, тобто держави,
закріплену законом про забезпечення прав і свобод громадян та правовий режим на тимчасово окупованій території України стосовно визнання актів органів та їх посадових осіб, які утворені і діють на тимчасово окупованій території не за законодавством України. Незважаючи на такий припис, це не було ліквідовано і не було зроблено. Я запитую, в цій державі є Служба безпеки України? Нахрена ми утримуємо 34 тисячі тих, хто називається СБУ, і тих, хто є на військовій службі? Пане Грицак, ваша структура фінансується абсолютно даремно. Якщо ви не змогли оце пояснити і показати, що це таке, що за цим стоїть. Якщо сьогодні цим дівчатам, цим юристам треба показувати, розказувати і тлумачити вам, що наробили тут. Якщо ви не бачите, що цей законопроект, який був прийнятий, не мав ніяк навіть розглядатися, через що? Через те, що аналогічний проект, який називався, мав номер 11-22-86А від 3 липня 2015 року, був провалений Верховною Радою ще 13 квітня 2016 року. Той проєкт вносився Демчаком. І ось тут знайшлося ще повно людей, які Довбенко, голова комітету і так далі, зробили, я вважаю, цей закон треба прийменувати. І для народу України треба чітко називати. Про узаконення рейдерства в Україні через під виглядом кредитування. От так. Це буде абсолютно чітка його назва. Про узаконення рейдерства під виглядом кредитування. Окремо хочу сказати про те, що цей закон всупереч статті 58 Конституції України, всупереч статті 22 Конституції України. 22 не допускає звуження існуючих прав і свобод. 58 передбачає, що закони і інші нормативно-правові акти не мають зворотної дії в часі. Те, про що вам говорили, якраз і є зворотня дія в часі. Зворотня дія. І далі. Це, знаєте, я подивився, зараз кругом по всім телеканалам йдуть реклами, рекламують себе ті чи інші особи, ті чи інші політичні партії, ну чого ж ні, півмільярда отримати за державний рахунок і себе не рекомендувати. Жоден, ніхто не сказав про цей закон. Кілька днів тому мені вдалося після консультації з громадськістю трошечки на каналі News One висвітлити цю проблематику. Повторюю, трошечки. Тому що я так розумію, що це нікого не хвилює, чи наскільки всі куплені, чи наскільки всі схвачені. Я не знаю, як це називати. Але те, що прямо чорним по білому написано в прикінцевих положеннях, в пункті 2, цей закон, цитую, застосовується до відносин, що виникли після введення його в дію, а також до відносин, що виникли до введення його в дію, та продовжують існувати після введення його в дію. Можете собі уявити чи ні? Тобто всі, хто має хоч якийсь зобов'язання з банками, терміново перегляньте, і я вам раджу, поставте крапку на ньому. Тобто забудьте про банки, поки на цей закон не буде укладено вето. Накладено вето. Просто забудьте! Тому що це небезпечно для кожного громадянина. Ті підвалини, про які зараз вам сказали, але вам ще не про всі зараз сказали, вони абсолютно страшні для суспільства. Через це хотів би наголосити на такому. Знаєте, я багато бачив цинізму в Верховній Раді України. Слава Богу, 5,5 років я не там і не маю жодної недоторканості, продовжую боротися за права людей. І хочу вам сказати, що цей закон
так званий закон, він перевершує всі можливості цинізму. По-перше, він зроблений прямо перед відпусткою. Тобто вважали, що це одне з найважливіших питань, які є, які стоять перед державою. Ось що вважали. І знайшли для цього голоси. По-друге, знаєте, це я взяв з собою книжку «Цивільний кодекс». Це один із самих великих кодексів. Із самих ґрунтовних кодексів. Самих змістовних кодексів. Якщо хочете знати, то коли відбулося виділення із нього частинки правовідносин, які назвали господарським кодексом, як фахівець, вважаю, що то було абсолютно штучне виділення, бо все це природа цивільно-правова, в тому числі і господарських відносин. Так от, для того, щоб полізти в цей кодекс, а я нагадаю вам, що коли він був прийнятий і підписаний, а підписаний був Кучмою 16 січня 2003 року, то давався один рік на вивчення його, і поки він вступив в дію. Один рік. Приймався закон також дуже важко, дуже серйозних обговореннях і ґрунтовно. Обговорювався з міжнародними інституціями, і це абсолютно правильно. Це базовий, фундаментальний закон. Це друга, по суті, конституція після самої конституції. От я можу поставити поруч Конституцію України і Цивільний кодекс України. Можу поставити їх поруч. Так от, ці негідники з банківського комітету, я інакше вас, мерзотників, назвати не можу. Сьогодні люди не будуть спати із-за вас. Це вже відбувається. А ви вже пішли на острова, поїхали? Так от, я не бажаю, щоб і вороги мали такі проблеми, які ви понастворювали зараз в державі. Я тільки думаю, чи вистачить мужності у людини, яка підписала вето, вдумайтесь, на закон про заборону контрабанди лісу. Весь ліс практично знищений, пане Порошенко. Ви що, очі закрили вже, чи залили їх чимось? Спиртним, ще чимсь? Бо не знаю, в інтернеті понад десяток різних зображень, коли президент виступає не зовсім в адекватному стані в державі. Я запитую, що сталося, коли далі продовжують контрабанду? А тут витується той закон, а про цей всі мовчать. Чого мовчите? Всім вигідно, щоб обдирали народ як липку? Я застерігаю вас, пане президенте, від того, що якщо ви не підпишете цей закон, що все кінчиться дуже погано. Свого часу я попереджав точно так же і Януковича. Свого часу. Кінчилося для нього Ростовом. Чим кінчиться для інших, не знаю, побачимо. Але для того, щоб запобігти тому, що сталося, крім виступу по телебаченню, крім нашого зараз прес-конференції, я підготував отаке звернення до президента Порошенка. Воно на багатьох сторінках. Я надам його журналістам, в мене є в електронному вигляді, якщо треба, щодо необхідності застосування права вето до закону, де я вказую, що порушена процедура, ну, Конституційний суд у нас зараз найбільше любить по порушенню процедури визнавати неконституційним. Ну, а для чого? Маючи 300 тисяч зарплати, для чого колупатися там в суті? Подивилися, ага, хтось кнопкодавив, порушена процедура, скасуємо і підемо далі відпочивати. Ну, 300 тисяч, це ж не 10 тисяч, які в окопах платять тим людям, які вмирають за вітчизну. Або 400 тисяч, пані Корчак, на ЗК. А де їх антикорупційна експертиза? Хто її здійснював, пане Петренко? Це ваш обов'язок, як міністра юстиції. Чому ви не здійснили антикорупційну експертизу цього закону? Це корупціогенний закон. Це всі сьогодні говорили, але це слово ніхто не назвав.
Це корупціогенний закон, повторюю. Він направлений проти кожного простого громадянина України. А те, що я зараз покажу вам, це просто кримінальні справи, які треба порушувати зразу. І якби у Юрія Віталійовича Луценка була юридична освіта, або він згадав, про що він клявся на обох майданах, то уже б давно було порушено кримінальне провадження. Але поки що ні, не порушено. Дивлюся, це табличка, електронна реєстрація людей, письмова реєстрація. Що таке електронна реєстрація? Людина взяла свою карточку для голосування і вставила в ячейку. Це електронне голосування, електронна реєстрація. При цьому людини може бути фізично взагалі не бути в Україні. Що таке письмова реєстрація? Це людина о 10 ранку має прийти до 10 ранку і розписатися під своїм прізвищем. Особисто. Правда, деякі вмудряються вже помічників, домовляються і так далі. Ну, це вже такий, знову, корупціоногенний фактор, але він існує. І так я подивився. Цікаві речі я побачив. Боже, ти мій праведний. Пан Гринів голосує за цю ганьбу. Ігор, ти ж основний політтехнолог у Порошенка. Не можна тобі такі речі робити. Це прокол. Серйозний прокол. І я з усією повагою відношусь до Ігоря. Значить, що він не зареєстрований в письмовому варіанті. Карточка була, проголосовано за. Я не буду всі прізвища називати, бо тут є кіт, депутат, голосує за, не зареєстрований в письмовому варіанті, а карточка за. Кононенко, значить, що відсутній, тобто карточка не була вставлена при реєстрації, а потім голосує за. Був він присутній, не був він присутній, я не знаю. Я можу зараз слідкувати тільки по карточках. Я дивлюся, дуже мною поважний чоловік, Віктор Миколаївич Король, який свого часу розплутував ситуацію по Банку Україна. Три закони приймали, слідча комісія проводилася, я теж був в складі тої комісії. Ми розв'язали ті гострі вузли, які там були щодо того банку. Також голосує за, хоча карточка, карткова реєстрація відсутня. Таких людей багато. Я не хочу називати всі прізвища, але з різних фракцій просто візьму, щоб ви не сказали, що якусь одну фракцію люблю чи не люблю. Всі, хто проголосував, я вважаю людей антидержавними і антинародними. Кожного, хто проголосував, повторюю. І думаю, що і народ України має таку оцінку давати. Москаленко проголосував за. В письмовому варіанті не зареєстрований. Хоча карточка нібито присутній. Хто ще? Левус, значить, це ще відсутній, голосував за. Не зареєстрований в письмовому варіанті Романовський, голосує за. Дивлюся, Рабінович, кожен вечір можна побачити по каналу NewsOne. Ну, пане Рабінович, ну навчіться голосувати проти, якщо у вас є позиція. Якщо нема позиції, не треба вилазити на телебачення. Тому що, ну, якось воно або говоріть тоді людям з приводу цього закону. Говоріть, пане Рабінович, не загальні фрази, а по конкретному закону. Бо політика – це річ дуже конкретна. Дивлюся, також відсутній Петренко по електронній реєстрації. Голосує за. Соболєв Єгор. Відсутній. Голосує за.
Єгорка, я розумію, ну завалив все по антикорупційній, ти бачиш, що сталося з антикорупційними органами. Ну все, розвал повний. Ніхто вже з корупцією нічим не бореться. 61 тисяча гривень повернута по вирокам судів з початку року. Гривень, повторюю, це заробітна плата секретарші в НАБУ чи в НАЗК. Секретарки. Це всі органи разом повернули державі. От класно спрацювали. І от за цей закон проголосували. І ще я роблю висновок, що очевидно, я не кажу там, Яценко Антон голосує за. Хоча по реєстрації письмовій, не письмовій, а електронній відсутній. Для чого я це привів? Я це привів для обґрунтування ще одного документу, який ми підготували. І я бачу такий шлях. Прошу зараз, поки всі ще, можливо, не всі від'їхали в закордонні моря, то прошу активістів всіх громадських організацій, які є, познаходити депутатів. Конституційне подання в партії захисників вітчизни і в Інституті права і суспільства підготували для вас. Ви берете його і збираєте під ним підписи. Повторюю, авторство Юрія Кармазіна. Бо зараз по чорнобильцям і так далі піднялось питання, це ж ми ставили питання, це ми підняли за день до Майдану понад 1000 людей і привели під адміністрацію президента. А зараз виявляється, що то вже там опоблок якийсь робив і так далі. Тому я наголошую авторство чиєго і прошу вас, просто треба зібрати підписи під конституційним поданням. Всього-навсього, пані Юля. Значить, раз, друге, ми направимо, і там ми пишемо про те, що і порушення ці допущені, ми направимо і прямо зараз уже піде в електронному вигляді і всякому іншому до президента моє подання. І я роблю висновок в кінці цього документу про те, що це може викликати неспокій в суспільстві. І про це повідомляю Конституційному суду. Бо вони зараз зберуться на моря, всі в Конституційному суді. Але на випадок, якщо президент не заветує, миттєво треба позбирати підписи. Повторюю, тільки на той випадок. Перший – це ми сподіваємось, що ще в адміністрації президента, ну, скажімо так, не всі до кінця ідіоти. От я сподіваюся, що, можливо, ще не всі до кінця. Чому я так кажу, що не всі до кінця? Тому що нормальний чоловік міг запропонувати судову реформу, по якій сьогодні рішення просто є Верховний суд без слова України. Без слова України. От я кожен день розглядаю ці рішення, які приймаються. Навіть бланк, коли береш, а воно ріже вуха. Верховний суд. Чого Верховний суд? Якої країни суд? Що ж ви наробили, а? Недоумки. Я інакше вас не назву. Це саме м'яке слово. Коли гвалтували Конституцію, хоча написано в самій Конституції, в 157-й, що під час війни або в умовах надзвичайного і військового стану не вносяться зміни до Конституції. А ви полізли в Конституцію своїми брудними лапами. І що зробили? Що ви наробили? Ви краще зробили? Ви паралізували судову систему. Ви поклали під людей, а зараз пристосували, навіть проаналізували ж нагло і цинічно всі рішення судів, побачили, де суди ставлять які слабкі моменти в відношеннях з банком, і додуматись до того, що вам повідомляють, що в односторонньому порядку зразу підвищили відсотки, і зразу ж, якщо ти не виплатив, якщо ти не згоден, то через місяць поверни всі кошти, які ти взяв. Ви знаєте, це неймовірно. Неймовірно по характеру цинізму свого, знаєте, таке знущання над людьми, яке допущено при прийнятті цього закону. Я не кажу, що
є брутальне порушення статті 22 Конституції. Я хочу наголосити, що порушення тут є і рішень конституційних судів України, багатьох рішень конституційних судів. Я не можу зараз на них всіх посилатися, але в тексті ми на них послалися, і ті рішення і 28 квітня 2009 року, номер 9 Конституційного суду, де не вказується на недопустимість звуження змісту і обсягу існуючих прав і свобод, що об'єктивно приведе до погіршення становища особи в суспільстві, прямо так пише Конституційний суд, через їх обмеження. Це зроблено було концептуальне застереження щодо цього. І взагалі, якщо говорити про роль Конституційного суду, то хочу вам сказати, 17 числа прийнято рішення по чорнобильцям, і там є виписаний особливий порядок виконання рішення. Це вперше, мабуть, в судовій практиці, але нашого Конституційного суду. Але чи ви бачили якусь прес-конференцію президента, чи ви бачили якусь прес-конференцію прем'єра по тому, як вони будуть виконувати рішення Конституційного суду? Та ви їх не бачили і не чули. Бо вони не можуть зрозуміти, що над ними є якась інша влада. Є над вами і Господь Бог, який навряд чи вам простить оцей гріх, який ви взяли. І хочу сказати, що комітет з питань правової політики, до відношення якого, до повноваження якого відноситься розробка змін до Цивільного кодексу, не був залучений до цього процесу. Свідомо зробили так, що до закону нібито вносять зміни в закон про банки і банківську діяльність, тільки там аж всього-навсього зміни до одної статті, до 62 статті в цей закон, і все. Тільки в одну статтю. А в Цивільний кодекс внесли зміни до 9 статей. Причому всі непродумані і ідіотсько такі єзуїтські зміни. Через це, з огляду на той брутальний обсяг порушень, які зроблені були, з огляду на те кнопкодавство, яке було прийнято, з огляду на те зневагу до прав взаємодавців, я хочу звернутися ще раз до президента України. Я не кажу вже, що в нас є прем'єр, який має підписувати і потім візувати. Що вони там візують, мені не зрозуміло, як і Міністерство юстиції. Але я звертаю увагу на ці органи і дякую громадськості, що вона піднімає ці питання на щит, що вона ставить ці питання, що вона розуміє і усвідомлює. А що буде завтра, якщо ми проснемось з таким законом? Хоча я вірю, що цього не станеться. Тож закликаю до залишків здорового глузду в адміністрації президента. Я еще хочу добавить, я точно так же хочу обратиться к гаранту Конституции. За 4 года мы реально исчерпали все аргументы, и заемщик доведен до полного отчаяния. Мне, ну, на самом деле, много рассказывали, что может быть, когда людей довести до отчаяния. Поэтому, господин президент, пожалуйста, сделайте все возможное от вас, чтобы не доводить своих людей, да, своих граждан, своей страны до точки отчаяния. Еще я хочу сказать, что завтра под стенами администрации президента в 9 утра будет проходить митинг граждан Украины, которые уже знают об этом законе. И все, что мы просим у президента, это волевым решением, опираясь на Конституцию, остановить попирание закона и воспользоваться своим правом и наложить вето на этот закон. Спасибо. Більше що робити, нічого не треба. Треба просто переписати те, що ми написали. Треба просто бути гарантом і все. Конституції. І треба гарантувати конституційні права і свободи.